Ждабаев, как живой. Вот. Завтра у нас эфир будет посвящен коронавирусной инфекции, которая совсем не является ничем смешным. Вот. В отличие от некоторых людей, я всегда говорил, что это очень опасно. Вот. Но некоторые до сих пор ничего не понимают. Поэтому завтра специально для всех, для жителей оккупированных территорий Украины, мы включим в прямой эфир Бориса Бриля, врача из Израиля, который в этом очень сильно разбирается. Вот он согласился быть именно гостем Прайма по скайпу, да. И вот мы там все вопросы зададим по ковиду, я расскажу свой жизненный опыт, связанный с этой болезнью, да. Ну вот, и готовься к завтрашнему эфиру именно по этой теме. А сегодня я очень рад вас всех видеть, хотя я не вижу вас каждого лично, но я знаю, что вы ждали, писали мне. Спасибо всем за пожелание скорейшего выздоровления. И я очень вам благодарен за соболезнование в связи с смертью отца моего, тоже от ковида. Поэтому спасибо вам огромное всем. Я очень скучал, и вот наконец я здоровый, со справкой могу выйти на работу и снова с вами общаться. И уже никуда не денусь точно. Смотрите, Терра сегодня у нас Прайм, и гость, как всегда, у нас из тех людей, которым, как я выражаюсь, всегда есть что сказать. Это директор Института национальной памяти Украины Антон Драбович. Салям алейкум. Добрый вечер. Алейкум ассалям. Вот ты первый живой человек из внешнего мира, которого я увидел. Приємно. Это очень радостно. Вот. Но я знаю, что Антон, это вот он снял маску только сейчас. Антон ходит в маске все время, как и все члены правительства. Там, ну, в Верховной Раде не за всех отвечаю, там есть и сумасшедшие. Вот. Но в принципе, да, в принципе, все нормальные люди уже ходят как нормальные люди, потому что маска, вот, ну, она защищает. Знаешь, сколько во Вьетнаме заболевших коронавирусом? Не слышал? Ні. 15 человек. Всього 15 людей? Да. Круто. Нет, Вони всі ну, маски? Да. Нет, они просто вьетнамцы всю жизнь носили маски. Это связано с загрязнением воздуха, с пылью, с роллерами, на которых они ездят, вот эти мотоциклы маленькие, да. И у них как культура ношения маск, она всегда как бы для себя люди носят, не для показ кого-то там что-то показать или знак протеста сорвать. Они для себя их носят. А сейчас им просто сказали, что опасно, они все надели на 100%, и все, собственно, и нет эпидемии. Но у нас слишком сложно, у нас все обложено политическими дебатами. Это хочет сделать, тот такой враг, этот сякой враг. А надо просто носить маску и не быть идиотом. Ну окей, это мы на завтра все оставим. С Антоном у нас история знакомства очень интересная. Он совсем не случайный тут гость. Я давно хотел, чтобы он снова пришел, потому что в прошлый раз, это был январь этого года, мы обсуждали одну такую, как сказать, идеологическую диверсию, как в советские времена говорили. Вот. Но это действительно так, если вот по смыслу определять. И я сейчас напомню эту историю, Антон, с этой книжкой, так называемой, про крымских татар, с которой началось наше с тобой знакомство. Вот, фактически. Так ведь, да? Вот. И потом Антон Драбович, директор Института национальной памяти Украины, расскажет, чем все это дело закончилось. Давайте посмотрим сюжет почти годичной давности. И начнем наш увлекательный разговор. Україна і Крим в історичних взаєминах. Лише 60 сторінок начебто історичного тексту. На обкладинці кримсько-татарський прапор і золота тамга. А з перших рядків «Пізнай свого ворога». Натяк на кримських татар не приховується. Формирует образ врага в лице коренного народа Украины. Враг внутри страны находится. Люди, которые выделяли на это деньги, которые давали экспертную оценку, что это можно публиковать. Эти люди должны быть наказаны. У книжці і маніпуляції, і недостовірні історичні факти. Так, депортація 44-го у автора чомусь до Сибіру. А ще, твердить, 20 тисяч кримських татар після депортації залишились в Криму. А ось певен, Кримська Орда – найбільше нещастя українців. Далі кримський народ – ворог, не менший від поляків і москалів. І через кримських татар Україна не могла здобути державну незалежність. Опанування Криму татарами була тою головною причиною, що Україна по нинішній день не змогла закріпити своєї незалежності. Книжку видала Всеукраїнська організація «Просвіта» після анексії Криму Росією у розпал війни з російським агресором в 2015 році. Та ще й за державні кошти, за програмою «Українська книга». 8 тисяч примірників спрямували до військових частин. Оця прикрість, яка сталася, вона просто
компрометує такі програми, як «Українська книга». Если это дошло до всей армии, то охвачена вся украинская армия. И в украинской армии люди смотрят и читают. Ага, так это не русские наши враги. Не, вот наш враг, крымский татарин. Повно в книжці іще радянської пропаганди. Як щодо кримських татар, які буцімто слугували німцям під час Другої світової, так і щодо навіть єврейського народу, який начебто готувався захопити Крим. Світова жидівська преса видвигнула сугестію совєтському урядові, щоб утворити на Крим Єврейську автономну республіку, бо Сибірський Біробіджан для жидів зазимний. Ті речі, які там написані, ну вони, крім того, що вони антиісторичні, вони ще дійсно розпалюють міжетнічну ворожнечу. І не тільки з кримськими татарами. Як така книга вийшла, та ще й в 2015-му, тепер розбиратимуться і в Інституті національної пам'яті, і в просвіті. Голова Меджлісу Руфат Чубаров поки сподівається, хтось просто бездумно перевипустив старе лондонське видання української діаспори ще 83-го року. А тоді в СРСР і за кордоном радянський режим вміло нав'язував потрібні йому ідеологію та міфи. Історичні ж документи нищились. Це звичайна совковість, дурість, сірість, непрофесіоналізм. От і все. Але якщо хтось хоче стверджувати, що це хтось навмисно робив, щоб стравити от в такій ситуації два народи, український і кримсько-татарський, в ситуації, коли йде війна, то тоді треба думати, що це просто якісь більш глибока мета, не просто таке, знаєте, розповсюдження міфів. То це таке завдання зовнішнього ворога, але я так глибоко ще не думаю. В Меджлісі запевнили, наполягатимуть і на вилученні книги із бібліотек, і на детальному розслідуванні, і на пошуку винуватців, а ще на залученні професіоналів з історії кримсько-татарського народу для друку книжок про кримців. Вікторія Бойко, Алі Карімов, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Ну, посмотрели, суть поняли, да, и вот как это часто бывает, знаете, там, сказали что-то, чиновник там сказал, вот, ну и потом все это уходит в песок. Я таких случаев могу вспомнить десятки. Но это был не тот случай. Сейчас нам, Антон, пожалуйста, расскажи, что было дальше с этим изданием, так называемым. Ну, на жаль, я ще не бачив судового засідання, де будуть покарані винні чи принаймні відповідатимуть, але, очевидно, прогрес був. Ми тоді обговорили, ти мені передав цю книгу, вислав там які додаткові обставини. Ми, в свою чергу, інститут звернувся до Міністерства оборони України, і тут я, до речі, хочу одразу відзначити, що Міністерство оборони спрацювало найшвидше в цьому. Ми офіційно, як центральний орган виконавчої влади, написали, висловили свої думки, мої експерти проаналізували і підтвердили ті ж висновки, які журналісти, і ти підтвердив. От, щодо антиісторичного і провокаційного характеру видання. І Міноборони нам відповіло дуже оперативно, що вони віддали наказ і вилучили з усіх, дали наказ вилучити з усіх місць, де була розповсюджена ця книга у військах. Тобто я сам пам'ятаю, що там, коли був і на військових зборах, то в бібліотечках у нас були і лежали вони, то відповідно в всіх таких точках, де вони були забрані. І це Міністерство оборони досить швидко зробило. І потім десь, і також ми одразу ж дали лист на Службу безпеки України, поліцію. Ось, і один з цих листів по підзвітності Служба безпеки передала в поліцію, і поліція почала це розслідування. Вони відкрили кримінальне провадження і почали збирати інформацію. І тут і ти знаєш, і тебе викликали, меня вызывали, і мене подтвердил, викликали. и ты был, да, и все там, собственно, там вот настолько очевидное дело, там все очевидно. Но смотри, там же история какая, там вопрос не в том даже, кто это написал. Какой-то, человек, скажем, с дыркой в голове, там, с ментальной, в каком-то 80 там, каком-то году, да, или 70 каком-то году, где-то там в Лондоне, там, кстати говоря, там и агентов КГБ была куча в эмиграции. Мы просто не знаем, кто это такой, да. Но вопрос в том, кто это взял и напечатал в 2015 году для украинских бойцов. В 2015 году, так, после нападения России и так далее. Ну, я думаю, що якраз і тривають слідство на цей момент щодо цього. Всі знають, що наші правоохоронні органи перевантажені справами, тому, але, принаймні, як я радився з експертами, мені сказали, той факт, що у нас відібрали пояснення і відкрита кримінальна справа, це вже хороший знак, тому що справа не закінчилась на бесіді. Відповідно, чиновники допитуються, розпитуються люди, відповідно,
як мінімум, уже правильне реагування є, що такі речі не закінчаться просто так. У когось рано чи пізно з цього питання будуть неприємності. Я бы хотел в это верить, честно говоря. А вы можете какой-то еще, ну, написать письмо, спросить, как дела? Так, ми дамо Товариші, да. уточнюючий запит, я думаю, наступного тижня до слідчого, який нам когось писав і викликав мене, наприклад, і тебе викликав. Да? Спитаємо, яка ситуація, а як просувається розслідування. А там именно уголовное дело. Именно уголовное. Ну, так, наскільки я пам'ятаю, це кримінальна Криминальная справа. справа. так? Мгм. Має бути кримінальна справа. Ну да, то есть это дело серьезное, и должны люди ответить в суде, почему они это издавали. Почему вот в 2015 году они взяли бюджетные деньги, кстати говоря, да? Ну, какая-то комиссия была. Там же фамилии-то все есть, прізвища-то всі. Ну, там не всі, там в загальних рисах, але знайти відповідальних. Тобто, Ну, моя, кто-то наприклад, подписывал в печать, правда? так, моя Да. бесіда зі слідчим, вона була якраз про це. Він мене питав, так хто має відповідати? Автор? Я кажу, автор вже точно не буде відповідати. Він каже, а хто інший? Я кажу, ну, тут є редколегія якась, є ця програма, хто прийняв рішення про виділення бюджетних коштів, от тих людей треба починати питати. Тому що профільний орган, який відповідав за це видання, він має взагалі прямо протилежні функції. Він має боротися з інформаційними диверсіями, а виходить так, що... Сам створив її, да. Да, ну вот такие вот дела. Но мы с этого дела не слезем, и мы доведем его обязательно до конца. Ну, задробойщики уже поняли, что человек, так сказать, не будет это оставлять. Но мы тоже. Вот. Но есть и хорошие новости. Дело в том, что крымско-татарский народ один из самых оболганных народов в мире. И я просто приведу два факта, которые, ну, в принципе, идут как будто вот примерно как евреи, пьющие кровь младенцев христианских. Это факт факт в кавычках, о том, что крымские татары — это агенты Турции, и, ну, Османской империи, там, Турции, который до сих пор жив в некоторых пустых головах, да, вот, и поэтому нас, типа, вот, нас надо знищить, уничтожить. Это еще Екатерина начинала делать, это продолжит Сталин и так далее, и так далее. Это первая абсолютная ложь, специально, ну, народ-предатель такой, да. Потом Германия, опять мы предали всех, естественно, предатели. Все это было выдумано. Вот. Ну и еще одна ложь параллельная, это ложь про то, что крымские татары, то есть это орда, которая налетала, убивала, сжигала, и ничего больше не было. Вот, ну, вот просто это только и было. Причем сожжение Киева, вот те, которые происходили, да, еще до всякого крымского ханства, создания этого как государства, да, вот, приписывают крымским татарам в школах, детям крымско-татарским. Это все дико слышать, да. У меня знакомый случай, когда ребенок поправляет учителя, говорит, а можно я расскажу историю Крыма, крымских татар? Потому что, знаешь почему? Потому что, вот угадай, сколько минут в школьной программе заложено на историю Крыма и крымских татар? Пару уроков. Часов. 15 минут. За 15 минут можно усвоить только ленинскую, сталинскую агитку, что крымских татар не существует. Больше ничего за 15 минут сделать невозможно. Но вот есть и хорошие новости, как я говорю. Вот вышла в свет такая вот книга. Это учебник. Это подручник. Соподручник. Двумя мовами. Крымскую мову и украинскую мову. Но название говорит само за себя. Это история Крыма и крымско-татарского народа, навчальный посібник. Авторов 5. Это крымско-татарские и украинские историки. На это все написано уже рефераты. Рецензии, как это называется? Ну, чтобы издать учебник, это же нужно. Відгуки. Да, відгуки, да, там, як правильно, вы же ученые люди. Здесь все очень красочно, все для людей, для детей. Вот я не знаю, как лучше показать. С фотографиями. Вот так, да? Угу, да. Тут все очень красочно, здесь все очень классно. Люди, которые я не успел прочитать, к сожалению, из-за этого ковида чертова. Вот, здесь все как надо, да? И сразу двумя мовами. Ну, это вообще невероятный крутяк. Вообще я дарю, Антон, тебе. Да. Это издание, это вот оно пахнет типографией. Дуже дякую. Да, и вот то же самое содержание крымскую латынкою надруковано. Это то же самое, но крымскую мову. Это очень круто, и это вообще, ну это то, чего не было никогда, да?
И я хочу тебя попросить, вот прямо в прямом эфире, тут все, тут и монеты, и история, ну то есть это за 15 минут не пройдешь, да? Це точно. Это нужно заниматься несколько уроков, как минимум, задания получать, писать какие-то рефераты. Я не знаю, как сейчас дети учатся, но примерно, я думаю, так, да? Вот, у меня просьба, вот ну, собственно, это нам всем нужно, не мне, не тебе, а всем нам. Этот учебник, безусловно, должен быть в каждой школе. Сейчас издано по 500 экземпляров, по-моему, по 500 экземпляров украинской мовы, 500 крымской мовы. Ну, сколько крымскую мову, это складное питание. Ну, у каждого крымского татарина в семье, конечно, должно быть. Еще, наверное, надо допечатать. Вот это все за деньги Украинского культурного фонда издано. Вот. Но этого для школ этого мало. А в школах должно быть в каждой школе. Вот как нам повлиять на то, чтобы настоящую историю Крыма, наконец-то люди перестали путать крымских татар, Крымлы с Золотой Ордой, там, с Мамай, с этим, как его, с Батыем, с Чингисханом и так далее, и так далее. Ну, по-перше, можливо, треба подивитись, можливо, електронна версія, раз воно видано за бюджетні Сайт є. кошти. Можливо, електронна версія сайт, електронна є. версія повна І, є, очевидно, да. тоді це робить його доступним взагалі для всіх школярів. Да. Тобто, Да. чи ти маєш на увазі саме паперовий варіант для всіх Ну, шкіл? все-таки пока библиотеки у нас еще никто не отменял, да? То есть в каждой библиотеке должно быть сколько? Я не знаю, сколько положено. 16 экземпляров. тисяч шкіл. Здається, я так Мгм. точно сходу не пам'ятаю, скільки у нас. Ну, я пораджуся з колегами з методичного відділу нашого. Проси, пожалуйста. Так, як це правильно вчинити. Але якщо є електронна версія, це вже спрощує багато. Тобто це значить, що вже всі бажаючі, хто сьогодні дивляться твій Мгм. ефір, і всі бажаючі, кому ми розкажемо про це, вже можуть не чекати, а заходити і дивитися. Але про друкований варіант я дізнаюся. И особенность этого учебника в том, что это самый передовой учебник украинский, потому что здесь все от начала, вообще от появления людей в Крыму, в принципе, ведь наш народ это не приезжие там, как русские писали все эти годы, да? Перші люди в Криму, кімерійці, таври, скіфи, грецькі поселення, гуни, печеняги, половці, венеціанці та генуєці на Кримському півострові, формування на Кримському півострові нового етносу кримських татар, всіх этносов, так? И он до аннексии. То есть это вот учебник, это сейчас прям вот детям читать и так далее. Вот, ну, Ну, мінімум, що точно, ми подивимося його і по результату порадимо Міносвіти. конечно. Вы же можете, Це таке мінімальне, да, що ну, ми можемо рекомендации зробити. минимально, хотя бы вы можете Да. это сделать, а максимально уж это ты сам смотри. Так. Вот. Но как ты считаешь, вообще вот проблема с вот этим советским еще оболваниванием и низведением вот из крымских татар до пришельцев и врагов, да, это же ведь не на пустом месте появляется. Вот что вообще глобально с этим делать? Когда это, в принципе, же не вопрос у всех на повестке, нет, и я, там, ты, мы можем разговаривать, и то ты чего-то не знал даже до того, как мы познакомились, да? Вот как что делать с обществом? Как это Навіть всё? після того, як ми познайомилися, багато все ще не знаю. Ну, перш за все, треба відходити від цієї ідеї того, що є якась нація, яка вища, якась титульна, головніша, а всі остальні якось там помігочі. От від цього треба виходити. Тобто країна, всякі держави, вони існують для того, щоб всі люди, які там живуть, були щасливими в ній. Це головна мета держави. Якщо держава про це забуває, починає кидати своїх людей там в війни, в топки, в всякі репресії, це скажені держави. І, як правило, такі скажені держави, вони когось піднімають найбільшу групу, а всім іншим готові розглядати всіх інших як Ну, ми знаємо розходний приклади матеріал. таких Так, країн, як так. Германський рейх, як Росія часів Радянського Так. Союзу І, і зараз. Відповідно, нам надзвичайно важливо розуміти, що наше різноманіття, різні народи, коли живуть разом, це наше багатство. Це, ну, от, наприклад, кожен, хто прочитає історію Криму, кожен, хто і кримських татар, кожен, хто прочитає історію там ромів, які живуть на території України, кожен, хто вдумливо почитає історію поляків і так далі на території. Він точно стане найкращою людиною. Однозначно. По-перше, цікавіше жити. Ти будеш більше любити і людей, які навколо тебе, і самих себе. Тобто треба вигнати оцю першу емоцію страх перед кимось. Страх, оборона, а навпаки, плекати в собі оцю цікавість. І коли ти це зробиш, ти стаєш і людиною краще, і світ, на якому ти живеш, стає краще. Но логично как раз начинать, вот если этот процесс начинать, действительно, то есть можно и еврейскую историю, украинское еврейство, украинского, там, не знаю, ну, в кого угодно, да? Євреїв, Да. кримські татари, євреї, поляки, росіяни, білоруси – це всі, з ким ми живемо
тисячоліття. Ну, Це треба ж- дивись, ну, логично, ну, полностью логично начинать с истории коренного народа Так, Украины, саме которого так. больше нет нигде Саме родины, так. и для которого, и про который никто этот учебник, кроме нас, не издаст. Ну, И не прочитает. Ну і крім того, для України, це, по-перше, велика відповідальність, тому що це кримські татари, це наші кримські татари. Це наші. Ми маємо берегти. Давайте так, це ми просто. Це Ми ми. всі, ми. Значить, це дуже важлива історія. Просто коли от тут потрібно говорити. От я часто чув, були у мене там лекції, і студенти задають, причому різні студенти, і не тільки. І вони ставлять, а чого от євреїв вбивали там, а от наших скільки вбивали? І оце от починається оце розділення. Так я їм кажу, це наші євреї, це наші, це ми, зрештою, все ми. Тому що ми 1000 років жили разом. Ми не могли. Тепер немає якихось ані і ми. Це ані, ми, Вот я как стали раз ми. хотел перейти к теме Голодомора, но ее можно и шире поставить. Вот мне звонил сегодня, может быть, ты знаешь такого священника, Дмитро Поворотный. Ні. Может быть, не знаю. Ну, он священник ПЦУ, Православной Церкви Украины, и он в Ютубе проводит там какие-то круглые столы, и вот он тему задал такую, и говорит, ты хочешь участвовать? Я, конечно, сразу согласился. Это история простая. Три геноцида. Это Голодомор, это Холокост, и это выселение крымских татар. Вот вам все. Это вот вам все. И вот тут даже и мерится у кого что. Да что вообще за глупая советская привычка говорить, а вы не пострадали, а мы пострадали. Что за бред? Вот в Украине классический пример только это пострадали. Ну вообще все. Здесь нет семьи не пострадавшей. Так. Просто одни тогда пострадали, другие потом. А голодоморов вообще было 4. Сколько было голодоморов? 5-4-5 считается, да? Так, але це якщо ще не враховувати військовий комунізм, взагалі великий терор. Говоря, да. Поствоєнні чистки людей, які постраждали, там інвалідність мали після війни. Це вже мовчу про там каральну психіатрію і так далі. Тобто всі народи, які не складали цей великий титульний народ, які не хотіли розчинятися в радянському народі, хотіли зберегти свою ідентичність, вони всі були загрожені. І всі військові операції, депортації, які робили НКВД, якраз вони в першу чергу били по тим, хто беріг своє. Хто не хотів забути, втратити століття своєї історії. Те, що зараз є скарбом для нашого народу. Всі ці історії нашого народу, наших народів є скарбом. А тоді ці тоталітарні режими легко готові були це всім знехтувати або всіх стерти під одну гребінку. Ну смотри, если наши школьники будут знать историю вот этих всех 3 геноцидов, да, это некоторые говорят, вот не надо в себе комплекс жертвы воспитывать. Да нет, не комплекс жертвы, мы победители, потому что мы это пройдя, мы есть. Это вообще чудо. Да? Это, во-первых, история про победу, на самом деле, в итоге. Да? И вот прошли вот это, и украинское государство, вот оно независимое, рядом с этой Россией, да, которая мечтает нас сожрать, а мы есть. Да, да, мы временно потеряли территории, часть территории, в том числе, к сожалению, Крым временно оккупирован, но нам это силы должно давать. Я не знаю, точно, да, извини. Не, все ты точно понимание, что мы одни. Вот это же советский вообще дискурс. Всех разделить, рассварить и сказать, ты такой, всех по кастам разложить. Не тільки радянський, це ж ще давня римська практика «дивіда ет імпера», розділяй водарюй. Да. І кожен, хто хоч міряє на себе імперські шати, він починає користуватися цим принципом. Точно. Але от знаєш, це ти дуже важливо сказав думку, що про перемогу і про боротьбу. От, наприклад, ми в цього року перед тим пам'ятним днем на честь жертв Голодоморів ми випустили спеціальний ролик, в якому розповідали про повстання і військовий спротив Голодомору. Мало хто знає. Тому що Радянський Союз, по-перше, вимарював взагалі цю пам'ять. Весь спротив не вимарював. І розказував, і якщо навіть хтось десь проривалася інформація, то це якісь пасивні і так далі. Так от, це не були пасивні. Боротьба була. Вона, звісно, люди програли, але люди не змирилися. Так само і кримські татари. Виселені, зневажені, начебто втратили всю, але все одно зберегли надію, на чужині пам'ятали і прийшли, і повернулися на свою землю. Наш народ просто запретили произносить, як він називається. Так, і оце, значить, уже нема Радянського Союзу. Так, є там новий клон, але сам Радянський Союз вканув в лід. А і кримські татари є, і українці, і дай Бог будуть. У нас есть, как мне говорят редакторы, телефонный звонок. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Антону Дробовичу.
Не слышно. Алло. Алло, да, слышу. Мгм. Добрий Кто вы, вечір. откуда? И задавайте свой вопрос, пожалуйста. Я Анифия Куртеитова, глава организации «Крымская родина». Салям И алейкум. мой вопрос касается того, что Айдарбей в эфире сказал про книгу, и хотела именно обратиться к пану Антону, попросить его. Анифия Ханым. Это Анифия Ханым Курситова, как раз которая вот этим проектом занималась. Это Ну. Крым и Лисы, Крымская родина, организация, которая вот с Украинским культурным фондом, они издали эту книгу. Но что-то у нас связь плохая. Ментальная связь хорошая, вот, а физическая так себе. Ну что, я тогда редакторам скажу, раз не договорила Анифия Ханым, пусть она еще раз позвонит, пожалуйста, вы скажите. Так, і передайте Да. власне прохання. Сейчас. Мы это все равно, мы же татары крымские очень упрямые. Отлично. Да. якось. Да. Мы, знаешь, такие у нас анекдоты такие, что если крымского татарина даже высадить на Луне, то через какое-то время там будет стоять дом, будет огород и сад какой-нибудь, и виноградник. Есть такие анекдоты И у нас? Да. Вот. Что вот, ну вот про правильную постановку вопроса. Вот насколько вы вообще на школы влияете, на Министерство образования? Потому что оттуда все идет, даже с детских садов. Ну, ми співпрацюємо зі школами, ми даємо і методичні рекомендації, міністерству пропонуємо, але, звісно, за зміст освіти відповідає Міністерство А освіти. как между вами это устроено? Вы же государственный орган тоже, да? Так, але просто у нас трішечки інші напрями роботи. Ми, грубо кажучи, з небуття достаємо, сприяємо тому, щоб з небуття доставати, з забуття доставати важливі сторінки історії, стимулювати дослідження, популяризувати історію і так далі, створювати цей контент, а потім ми пропонуємо школам і міністерству можемо пропонувати свої продукти для включення. То есть вы добытчики, которые приносят на кухню поварам, которые должны всех накормить этой вот продукцией. Ну і да? не тільки добитчики, ну ми маємо стимулювати розвиток і ці наукові пошуки, і плюс окремі теми популяризувати, висвітлювати. І от, наприклад, цього року, я конкретний приклад наведу, цього року до нас прийшов Володимир Жемчугов, Герой України, і ми спільно з ним створили 3 ролики про сучасну російсько-українську війну для школярів. Вот, это же тоже история. Это Так, бо він прийшов і каже, друзі, я їжджу по школам. Рассказываю одно и то же. Да, і вчителі кажуть, нема того. І він прийшов до нас і каже, Антон, давайте робити. Молодець. І ми зробили ці 3 ролики для школи і передали, зараз це закінчується проєкт, зараз останні вірстки, і далі, і ми передаємо в школу. Тобто всі вчителі можуть самі використовувати ці ролики. Вчитель має сам право. Ми, звісно, звернемось до Міністерства освіти, попросимо всі необхідні грифи, рекомендації. Так само, наприклад, інший приклад. Ми зняли ролики про міфи Другої світової війни. І там, що таке Велика Отечественна війна, чому це міф, народ-освободитель, чому Класс. це міф. Это очень нужно, конечно. Дуже якісні, і про Жукова Маршова Побєди, чому це міф. І ось зняли ці 3 ролики. Знову ж, мене запросили в українську школу онлайн, і ми записали відеоурок про Другу світову війну і Класс. дали фрагменти Это цієї. то, что нужно. Школа как може раз використовувати. сейчас. У нас все-таки Анифия Ханым дозвонилась. Анифия Ханым Курсиитова на зв'язку. Алло. Салям алейкум, доброго вечора. Алейкум ассалам. Пане Антоне, Айдарбей, вітаю вас всіх. І, пане Антоне, хочу сказати вам щиро дякую за вашу вкрай необхідну роботу. Зараз мала можливість послухати. Я голова організації «Кримська родина». Наша організація була створена в Києві після анексії Криму. Ми займаємося дітьми. Тобто тут ми створили дитячий культурно-освітній центр якраз для родин переселенців з Криму. Наразі в нашому центрі навчається більше 100 дітей. Це заняття з кримсько-татарської мови, історії, музики, танців тощо. І батьки наших дітей – це в першу чергу військовослужбовці, які не зрадили Україну, свою батьківщину, а також активні громадяни, яким за їх позицію було неможливо залишатися, небезпечно залишатися в Криму.
Саме в нашому центрі 3 роки тому почались перші заняття з історії Криму та кримських татар. До сих пір таких уроків немає ніде у світі. Це була наша така ідея, можна сказати, просто вкрай необхідна вже дуже давно. І з того часу ми почали розуміти, що без посібника по історії для дітей ми не зможемо далі рухатись. Тому декілька років робили все можливо, щоб такий посібник навчальний вийшов. І цього року за підтримки Українського культурного фонду такий посібник вже вийшов. Так, І я вже дякую розповідав Альбертію, про це. який показав цей посібник. І от хочу сказати, що нам дуже потрібна ваша допомога, тому що дійсно 500 екземплярів – це дуже мало. Ви питали в ефірі, чи є електронна версія? Так. Також за підтримки Українського культурного фонду створений сайт, де є безліч уроків, які ми записали, відеолекції, а також електронна версія. І, пане Антоне, ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам допоможете з цим питанням, щоб у всіх школах до нас, до речі, звертаються дуже багато директорів шкіл, бібліотек, щоб цю книгу можна було передати. Але ми не зможемо наразі це зробити. Тому дуже велике прохання до вас від всіх кримських татар, і я думаю, що і від українців також. Дякую. Ну, як я вже сказав Айдеру, ми в межах тих повноважень, які є, і, можливо, навіть трошки більше накинемо з громадянської нашої позиції, зробимо все можливе, щоб посприяти цьому здоровому і правильному процесу. Дякую, Ніфія Ханна. Дякую. Дуже дякую вам. Я був такий здивований, правду сказати, коли я це побачив. Просто це дуже круто. Це видання таке якісне, таке просто приємно тримати в руках. Просто, порівняти немає з чим. Це просто революція якась, яку треба підтримати. А ми продовжуємо розмову з Антоном Драбовичем про Голодомор. Вот у нас как раз дни памяти жертв Голодомора. Когда начинаешь про это думать, сносит крышу, как сейчас говорят. Мы пошли там с друзьями, с детьми, пошли к Стелле в этот день шанування памяти жертв Голодомора. Там фильм шел. Тоже ваш, наверное. Мы монитор только змонтували. Короче, вот молодцы, да? И это просто, там реально, все ж плачешь, дети стоят вот такие все, как вот дети стоят, они там сделаны так, что всем понятно, да? Вот. И, всем нормальным людям все понятно, да? Но ненормальным не все понятно. И вот я сейчас хочу показать, чтобы показали скриншот реакции одного, это мое оценочное суждение, не совсем вменяемого человека. Вот, покажите, пожалуйста, шарика. Да. Угу. Вот там студенты украинские сделали онлайн-ресторан зі стравами, які допомогли українцям вижити у Голодомор. Це не про комерцію, це вони онлайн-ресторан, це ж не пригощення когось там. Да? Це просто вони показали, що доводилося їсти тоді, коли нічого не було. І ось там людина така написала ням-ням. Вот. И я тогда, конечно, я еще даже не поверил, что такое может быть даже в исполнении подобного рода персонажа, но это действительно оказалось так. Но таких людей, наверное, не он один. Вот как ты вообще относишься к таким людям и к тому, следует ли на законодательном уровне кое-что запретить, как в Германии нацистской. В Германии нынешней запрещено из постулатов нацистской Германии. Там же запрещено Холокост отрицать и так далее. Надо ли нам идти путем Федеративной Республики Германии в каких-то вещах таких базових? По-перше, я би хотів сказати, що в законі України про Голодомор, геноцид є в законі України 2006 року про Голодомор 32-33 років, є стаття про заперечення Голодомору. І там написано дуже прості і дуже зрозумілі слова. Заперечення Голодомору є наругою над пам'яттю жертв. А покарання є? Це вже друге питання. Це базове питання. Можливо, це базове питання. Але, знаєш, Айдер, я хочу тобі сказати, що спочатку треба освоїти оцю просту думку, що заперечення деяких очевидних речей є образою, наругою.
І оце тим всяким ням-нямщикам. Ну, звісно, перша реакція побажати, от хай би дітки їх, і вони самі понямкали таке рік. Це перше таке емоційне бажання. Ну, бо щоб от таких дурниць люди не говорили. Ну, але потім, крім співчуття і дивишся на людей, ну що можна сказати? Це насправді дуже страшна історія, коли якісь люди не розуміють очевидних. А є просто і архіви зараз розкриті, слава Богу, в Україні з 2015 року всі архіви відкриті. Є тисячі, сотні тисяч справ. Немає чого доводити. Доказів. Ні, ну, бачите, поки є такі люди, треба. У нас є телефонний дзвінок. Знову ж вітаю вас. Кажіть, хто ви, звідки, і ставте своє запитання Антону Дробовичу. Добрий вечір. Доброго вечора. Мене звати Василь, я з Івано-Франківська. У мене таке запитання до пана Антона. От зараз останнім часом ми стали Інститут національної пам'яті керувати. Мене питання, що цікавить. Наприклад, історія УПА і Української повстанської армії. Ну, зараз, на жаль, її щось почали розглядати з теперішнього погляду якогось такого, ну, як вам сказати. Розумієте, ті люди, які жили у 20... Але ви чуєте, так? Ті люди, які Дуже жили в погано чутно. 20-30-х роках, які боролися за Україну, це не можна розглядати з теперішнього контексту, як ми тепер це все бачимо. У мене, наприклад, в сім'ї у моєї бабці два брати загинули. Один загинув в 19-му році ще в українській галицькій армії, а другий в 46-му в УПА. Ви не можете уявити собі, як тяжко було жити в підпіллі. Вони жили, наприклад, молодший брат в Криївках 3 роки. Вони, як то кажуть, ну, як їм було тяжко, які вони були дійсно ідейні люди. І вони знали, що вони йдуть на смерть. Вони розуміли, що вони все одно програють. І зараз розглядати з того, що це був якийсь тоталітаризм і тому подібне, що не було, може, вони, як то кажуть, ну, як то, в той час, в ті часи, в 30-40 роки, всі Європи східні були і в Угорщині, і в Польщі, і в різних країнах. Тоді була така ідеологія. І зовсім не можна розглядати з теперішнього точки погляду якихось ліберальних цінностей і тому подібне. Вони, я скажу ще одне, в моєму селі була така Галина Бєдик, ви, може, знаєте, це є зв'язкова Романа Шухевича була, це Шибелин, Держанський район Тернопільської області. Вона 25 років відсиділа в тюрмі. Її казали покаяння писати, що її відпустять. Вона відсиділа від дзвінка до дзвінка. Оце були кристальні, ідеальні люди, це кажуть. І зараз треба про це думати. Як то кажуть, зараз їх навіть не можна зрозуміти. Таких людей зараз тепер просто нема, що які готові були за ідею вмирати і сидіти 25 років. Як то кажуть, так що це треба трохи подумати, які були тоді часи і які були тоді люди. Тепер таких людей кристальних чистих немає. Дякую. Ти все зрозумів? Я просто спочатку не дуже добре чутно було. Ну, по-перше, дуже добре, що в Україні діє закон, який визнає подвиг людей, які є борцями за незалежність України в різні часи. І в тому числі люди, про яких згадав шановний глядач Пієтер, він, ну, це про тих людей. І Ну, тому... Про УПА, да. І про воїнів Української Народної Республіки, і про повстанців, так, і про дисидентів теж. Про людей, які все робили, щоб тоталітарна система зникла, а вижила здорова ідея країни, яка орієнтована на людей, на громадян. Друга думка, яку я єдине, що не погодився, що зараз таких людей нема. Я вам хочу сказати, що ті люди, які, наприклад, живуть у Криму і борються за незалежність, це такі люди, як і ті, про яких ви згадували з Галицької армії і з УПА. Ті люди, які зараз на фронті бережуть нашу незалежність від російського окупанта, це теж такі люди. Їм трішки легше, тому що тут все зрозуміло, хто свій, хто чужий. В принципі, світ висловився щодо цього. І ООН висловилось. Тобто нам зрозуміліше, де добро, де зло. Але їм все одно нелегко. Вони теж ризикують життям. Тому я думаю, що це теж такі люди, як ті, про які ви згадуєте. Знаешь, сейчас мне вспомнилось недавно буквально, у меня в ленте Фейсбука есть литовцы, много достаточно литовцев. Они очень любят Украину, помогают Украине, ты же знаешь сам, Так, да? знаю. Вот. И недавно отмечали у них, ну как отмечали, вспоминали годовщину то ли со дня рождения, то ли со дня расстрела одного генерала.
генерала литовской армии. А у них, у нас была УПА, которая после войны воевала с оккупантами. А у них литовская армия ушла в леса, тоже в большом количестве, вся армия. Там, ну, там погибло 22,5 тысячи бойцов регулярной армии. Погибло в войне после того, как уже был Потсдамский документ, капитуляция Германии. То есть их оставили наедине с Советским Союзом. Литву, вот такую, да. И, по-моему, 67-й год, 64-й год, точно не скажу, и фамилию я не запомнил. Но этого в каком-то бою его пленили, его судят, этого человека. И он в суде говорит: я не жду, я знаю, каким будет приговор. Я не признаю себя виновным, вы тут оккупанты. Я действовал по закону своей страны. Я знаю, каким будет приговор, поэтому я ничего у суда не прошу. Но я знаю точно, что то, что я делал, приведет к независимости моей страны. Его расстреляли через 2 дня. Ну, звісно, це ж класичний почерк тоталітарного совка. Но ничего зря не пропадает. И любое сопротивление, оно зря не пропадает совершенно. Це як, ви розумієте, це як колосок зірваний і розтоптаний, і киданий. Да, конкретно колосок гине, але зерна, які розсипаються навколо, не проростають. Так само і тут. Якщо це щира річ, щира любов, щира віра, щира боротьба, вона навіть конкретний носій, який загинув, він після себе запалює інших людей. Це, до речі, мені нагадує, це одна з причин, як поширилось християнство в світі. Тобто культурологи, коли вчать, це одна з культурологи, релігієзнавці вчать одну з теорій, чому так швидко поширилось християнство. Ну, от уяви собі, великий колізей, збирається, весь Рим приходить, і тут на арені убивають людей. Убивають людей, львам, а вони кажуть: ми вас прощаємо. І тут їх леви. І там всі, звісно, там овації, крики, а потім люди виходять, і у многих мислі задумуються. Так само, до прикладу, поширювався іслам в перший час. Знаємо історію про Медіну, як реагували на нових проповідників. подвиги, вокруг, на які люди смотрели і говорили: ні, це не може бути просто так. Да, вони кажуть, що ж ці люди вірять. І так виникав інтерес. І так воно поширює. Так само і тут. Україна, кримські татари, ми переможемо. Просто тому, що це ми за нами, правда. Нам треба просто дальший горизонт часу. Скажи мне, я не замечал, ты участвовал в обсуждении каким-то еще образом вот в Большом гербе Украины, из-за которого недавно очередной скандал возник? У нас все, что не появляется, моментальный скандал, так мы живем. Я був членом оргкомітету цього. Ну и как? Ну, хочу сказати, що з тих гербів, що надійшли, в Україні було зібрано найпрофесійніше журі, і ті, хто в цьому розбираються, знають це невеличке коло геральдистів, істориків, вони це підтвердять. З того, що надійшло, це був дійсно найкращий варіант. Але важлива думка. Всі експерти в протоколі, просто це, знаєте, ЗМІ не дуже уважні, дали другу позицію. Вибрали кращий з надісланих гербів, і друга позиція – рекомендація змінити 20 статтю Конституції і прибрати великий герб. Просто прибрати. Просто мало хто про це написав. Більшість, оргкомітет затвердив таке рішення. Воно має бути днями опубліковано. Щоб просто запобігти суперечок цих всіх. Так, тому що досконаліше, ніж тризуб, важко придумати. Так само. Спробуй придумати досконаліше, ніж це. Нет, это понятно. Трезуб, тамга, есть символы такие, которые веками, да? Вот. Но, в принципе, большой герб — это же про все. Здесь можно и тамгу, и другие символи, які складають, насправді, символичний там ряд український. Це можна в якийсь термін це зробити? Розумно. Може через 100 років, але нема потреби. Є чіткий символ, який всі розуміють, всі сприймають. І просто великі герби, дуже часто це у імперських народів, яких багато. Це традиція така імперська. Тому, чи він нам треба? Більшість експертів під час, це ж не тільки був конкурс на герб. Це просто не треба. Було експертне обговорення, і більшість експертного обговорення закінчувалося саме так. І ми тому в Верховну Раду теж надсилаємо цей меседж. Може бути, це має рацію через те, що ти сказала якраз, що це ж не імперська традиція. Імперії там різні регіони відображали, що вони захопили, да, на цьому гербі. Тут один коментар. Верховна Рада нам поставила як виконавчій владі завдання. Ми провели все. Я зрозумів. Да, все було чисто, красиво. В нас є останній вже телефонний дзвінок. Будь ласка, швидко ставте запитання. Доброго здоров'ячка.
Навзаєм. Пане Айдер, спочатку хочу вас привітати з перемогою над ковідом. Дякую. У нас немає часу. Дякую. Так, зрозумів. І питання до гостя щодо механізму стягнення репарацій за геноцид народів правонаступника СРСР, а точніше Російської Федерації. Як ви це бачите? І чи доцільно зараз, чи на часі взагалі? Дякую за запитання. Відповідь. Наскільки мені відомо, репарацій за геноцид ніхто ніде в світі так і не стягнув. Німеччина. Це не репарації, це акт доброї волі З боку. цивілізованої країни, яка усвідомила свої дії. Це не репарації. Угу. Очікувати такого, коли суспільство винне в усіх, або те, яке взяло на себе відповідальність, дозріє до того, можливо, до того дійде. Знаешь, нехороший ответ. Спасибо, что уточнил. Просто я так что думаю, что еще настанут такие времена, может быть, они недалекие даже, когда никто не будет признаваться, что он Россия. Вот когда просто все это развалится на Татарстан, на Чечню, на вот эти регионы и всякие разные там национальные республики, потом все скажут, это не хотим мы быть Москвой вообще. На ней все висит, вся агрессия, все компенсации и так далее. Что, виноватых не найдешь. Они это умеют на самом деле. Спасибо, что пришел. Антон Драбович был первым живым человеком из неблизкого рабочего круга, которого я увидел. И коллег увидел сегодня после долгой разлуки. Все, теперь не расстаемся. У нас будут прекрасные гости каждый вечер. Смотрите еще раз Чок Салс, Антон. И вам спасибо, что смотрите. Носите маски. Иначе я не знаю, что с вами сделаю. Всего доброго.